Симфонія з текстом Фрідріха Шилера на мотив застольної пісні, яка перетворилася із символу таємничої, смертельної загрози на гімн Європи, який зрештою має дуже мало спільного з оригіналом. Чи лишилося серед усіх цих подробиць та забобонів місце для ідей самого Бетховена? І що в ній сьогодні відмінює найбільше? Просвітлена радість мільйонів чи сумир'я канібалів? Вітаю вас, шановні меломанки та меломани! Минулого року весь світ мав святкувати 250-річчя з дня народження Людвіга ван Бетховена. Так, мав, але через пандемію більшість публічних заходів не відбулися. Цей факт дає нам усі повноваження продовжити свято цього року. Адже Бетховен сьогодні – це не лише безсмертна музика, але і невід'ємна частина історії людства останніх 250 років – її злети та падіння. Музику Бетховена знає кожен. Його фортепіанний твір «До Елізи» вміє виконувати будь-хто, хто хоча б трохи навчався грі на піаніно. А «Ода до радості» з 9-ї симфонії є гімном Європейського Союзу та музикою українського Майдану. Бетховен був легендою, новатором та першою суперзіркою, якій поклонялися по всьому світові. Я приєднуюся до вшанування ювіляра і пропоную поговорити про найбільш символічний його твір. Навіть не так. Про те, як вже майже 200 років людство закохується, радіє, обіймається і хворобливо боїться 9-ї симфонії Бетховена та її нібито прокляття. Але давайте про все послідовно. Історію 9-ї симфонії правильно, мабуть, починати не з Бетховена, а з Шилера. У 1785 році він вступає до масонського ордену і пише «Оду до радості». Чим була «Ода до радості» Фрідріха Шилера у 1785 році? Частина літературознавців розглядає цей твір як бунтарський. Чому? Бо в ньому співується земна плотська радість, а не щастя наближення до Бога. Не хочеться називати його антихристиянським. Бог там є, але лише як один з обов'язкових елементів подібного жанру. А загалом славлення прогресу в оді точно замінює славлення Бога. Процитую початковий фрагмент тексту Шилера у російському перекладі Ізраїля Миримського. «Радость льється по бокалам, золотає крові лози, дарить кротость каннібалам, робким сілу в час грози. Братья, встаньте, пусть играя брызжет пена выше звезд, выше чаша круговая, духу света этот тост». Кінець цитати. Цей текст інакше, як застольною піснею, і не назвеш. Він про братерство і єднання. Ну, а що єднає краще, ніж спільна трапеза? Єдине, що лоскоче слух сьогодні, це рядок про кротость канібалів. Сміливо, але тим не менш цей образ не дуже підходить для вірша, що об'єднує мільйони. Сьогоднішні маркетологи його би точно не пропустили. Наш співвітчизник Микола Лукаш вже у 20 столітті запропонував більш рівний та традиційний для гімнічної образності варіант. Процитую. «Радість, гарна іскро Божа, несказанно любо нам – увійти, царице Гожа, в твій пресвітлий дивний храм. Все, що строго ділить мода, в'яжеш ти одним вузлом. Розцвітає братня згода під благим твоїм крилом». Кінець цитати. «Ода до радості» отримала шалену популярність по всій Європі та принесла Шилеру славу видатного поета. У 1792 році її прочитав і був надзвичайно вражений 21-річний німецький композитор Людвіг ван Бетховен. На той момент він, як композитор, ще тільки, подавав надії. Але вже горів ідеями Великої французької революції і зовсім юним вступив у масонську ложу міста Бона. Одразу ж після вступу він дав згоду присвятити масонам кантату, радісно написавши в листі масону Францу Веглеру. «Робота починається». У 1792 році Бетховен почав навчатися у Йозефа Гайдна у Відні. І в цей же час він вже працював над «Одою до радості». Змінивши вчителя,
а саме Гайдна на Антоніо Сальєрі, у 1793 році Бетховен під його наглядом завершує початковий варіант «Оди до радості». А втім, до 9-ї симфонії «Ода» увійде аж через 30 років. 9-та – остання завершена симфонія Людвіга ван Бетховена, яка писалася більше 12 років. Роботу над 8-ю композитор закінчив у 1812 році, після чого зробив ескізи нового вокального твору, і туди мала би увійти і «Ода до радості» Фрідріха Шилера. Але найбільш активний період роботи над 9-ю відбувся між 1817 та 1823 роками. А її ж безпосередня прем'єра відбулася 7 травня 1824 року. Композитор сам диригував симфонію, але на той момент вже повністю втратив слух і не чув овації залу. За спогадами сучасників, один з музикантів оркестру взяв маестро за плечі і розвернув його обличчям до залу. З того моменту 9-ту стали оцінювати не інакше, як духовний та моральний заповіт генія. Наскільки різним було ставлення до 9-ї, зрозуміло вже навіть на рівні її неофіційних назв. Хоральна, масонська, а також проклята симфонія. Попри шалені овації, не всі критики сприйняли появу 9-ї позитивно. У 1826 році один з рецензентів писав про останню частину 9-ї симфонії наступне. «Здається, ніби духи пекла вчинили свято наруги над усім, що серед людей вважається радістю». Кінець цитати. Навіть Ріхард Вагнер, якому космогонічні ідеї 9-ї були близькі як нікому, вважав між тим, що остання її частина – найбільш слабкий епізод. І Джузеппе Верді, як не дивно, погоджувався зі своїм суперником. Ніхто не зможе і наблизитися до пишнот першої частини, але так зле писати для голосів, як написана заключна частина, справа не хитра. «Ода до радості» пішла в народ ще у 19 столітті. Її співали на урочистих подіях і за келихом пива. Щоправда, з іншим текстом. «Оду» виконували в німецьких масонських ложах. Ну, звісно ж. В британських і американських церквах. На вулицях Парижа, як «Марсельєзу людства». Саме так «Оду» називали французькі республіканці. Ідея «обніміться мільйони» особливо пронизливо зазвучала у 1920-ті роки. Вона могла би стати гімном нового братнього союзу народів. Як відомо з історії, об'єднати народи ані у 20-ті, ані тим більше у 30-ті не вдалося. Але утопічна ідея нікуди не поділася. Пам'ятаєте, як Адріан Леверкюн, герой роману Томаса Мана «Доктор Фаустус», мріяв відібрати у людства 9-ту симфонію Бетховена. Процитую цей фрагмент. «Обернувшись, я почув. Я зрозумів, цього не має бути». «Чого, Адріан, не має бути?» «Доброго і шляхетного», – відповідав він. «Того, що зветься людським, хоча воно добре і шляхетне. Того, за що боролися люди, в ім'я чого штурмували Бастилії і що, тріумфуючи, сповіщали кращі уми. Від цього не має бути всього». Воно буде втрачено. Я його силоміць відберу. Я не зовсім тебе розумію, дорогий. Що ти хочеш відібрати? 9-ту симфонію, відповідав він. Ще один твір, який перетворив 9-ту на знаряддя зла, це роман «Заводной апельсин» Ентоні Берджеса, який всесвітньо відомим став завдяки екранізації Стенлі Кубрика. Режисер змушував головного героя, лиходія Алекса, слухати 9-ту симфонію Бетховена перед актами ультранасилля. Така трактовка 9-ї з'явилася не випадково. Утопічно ідею людства щодо того, що класична музика може змінювати на краще, і що під музику Бетховена або Баха неможливо чинити злочини, події 20-го століття перекреслили повністю. Класична музика, сама того не бажаючи, повністю дискредитувала себе за часів Радянського Союзу, а ще більше – Третього Рейху. Адольф Гітлер слухав німецьку класику зі сльозами на очах, а перший Нюрнберзький партійний з'їзд відкрив цитатою з вагнерівських майстерзингерів. «Вах ауф! Прокидайтеся!» Генерал-губернатор окупованої Польщі Ганс Франк обожнював Баха, Брамса і Макса Регера.
Лікар Йозеф Менгеле, відбираючи жертв для злочинних експериментів в Освенцимі, насвистував улюблені оперні арії. Капітуляція мистецтва перед обличчям зла і безглуздість використання класичної музики для морального виховання нації виявилися занадто очевидними. Настільки, що для кіноіндустрії шедеври класики стали атрибутами найжорстокіших злочинів. Кубрика я вже згадувала. А ще один відомий епізод до пари – це режисер Френсіс Форд Коппола, який супроводжував сцену атаки в'єтнамського села американськими солдатами під акомпанемент «Польоту валькірій» Вагнера. Відомо, що один із нацистських лідерів, Ганс Франк, був одержимий страстями за Матвієм. Під час Нюрнберзького процесу він зміцнював і заспокоював себе, прокручуючи у голові чудову музику. На допиті навіть стверджував, що через цю захопленість страстями його боявся сам Гітлер. Обвинувач Франка, Лаутерпахт, працював над текстом про звірства нацизму під ті ж самі звуки. Шедевр Баха дарував розраду, сили і віру, божественне прощення обом. І не мало значення, хто з них праведник, а хто злодій. У 1949 році була заснована Рада Європи. Але знадобилося більше 20 років, аби визначитися з її гімном. У 1972 році вирішили використовувати мелодію Бетховена. Це було найбільш очевидним рішенням. І замовили диригенту Берлінського філармонічного оркестру Герберту фон Караяну. Три версії. Для фортепіано, для духового оркестру та для симфонічного оркестру. 5 липня 1972 року Караян записав з різним оркестром ним же створену версію гімну для лейблу Deutsche Grammophon. Цей запис і вважається еталонним. Караян не те, щоб скоротив, а просто відрізав для гімну маленький шматочок фіналу 9-ї симфонії, позбавив його слів та змінив темп. Рішення щодо відсутності вербального тексту було спричинено політичним замовленням. Генеральний секретар Ради Європи доктор Луї Тончич Сорін'ї у листі від 24 липня 1971 року до диригента Герберта фон Караяна зазначив: «Було вирішено залишити питання тексту поки що відкритим, що зрозуміло в багатомовній організації. Тобто спочатку гімн буде лише звучати і не співатися. Імовірно, питання тексту визначиться через кілька років, залежно від розвитку подій». Зрештою, розглянувши різні варіанти, у тому числі і есперанто як універсальну мову, Рада Європи вирішила остаточно відмовитися від тексту, аби не підносити одну мову, тобто одну націю, над іншою. У 1985 році «Ода до радості» також стала офіційним гімном Європейського Союзу. Пропозиція використовувати останню симфонію Бетховена як основу гімну для Європи була достатньо старою. Ще у 1837 році англійська критика писала: «Зрештою, найбільшим пам'ятником, який можна було би присвятити Бетховену, було би відповідне виконання його творів. Щорічне повторення його хорової симфонії тисячею або 1500 людьми. Великий масонський гімн Європи, що лунає тисячами голосів за підтримки оркестру з 500 людей, апофеоз, якого композитор, напевно, бажав би». До цього питання багатолюдного виконання я ще повернуся. А поки що згадаємо одну вражаючу подію – падіння Берлінського муру у 1989 році. Падіння Берлінської стіни мало свій саундтрек. І, повірте, ним був зовсім не Wind of Change найвідомішого рок-гурту з Гановера, а саме Scorpions. Отже, реакцією на падіння муру була класика у виконанні Курта Мазура, Мстислава Ростроповича і Леонарда Бернстайна. Останній диригував 9-ту симфонію Бетховена. На той момент Леонардо Бернстайн був уже у 70-річному віці та тяжко хворий. Втім, урочистість та важливість моменту відірвала його навіть від Карнегі-холла. Він відмінив заплановані концерти і прилетів у Берлін заради 9-ї. Тільки уявіть собі, Бернстайн вирішив заради цієї історичної миті змінити текст.
Замість «Freude schöne Goethe Funken, Tochte aus Elysium», дослівно це перекладається як «Радість, прекрасна іскра богів, дочка Елізіума». Так ось, замість цього фрагменту він вставив «Freiheit schöne Goethe Funken», тобто «Свобода, прекрасна іскра богів». Таким чином Бернстайн фактично перетворив оду до радості на оду до свободи. Свавілля диригента сподобалося не всім поціновувачам Шиллера, але Бернстайн заявив, Бетховен би мене підтримав. А ще додав, Шиллер писав цей текст, ніби передбачаючи падіння стіни. А тепер знову від сонця до мороку. Не знаю, чи вірите ви у забобони, але зараз буде саме про них. Про так зване прокляття 9-ї симфонії. Величезна, ні з чим не зрівняна ані за обсягом, ані за величчю 9-та Бетховена стала тією історичною межею для музичної культури, яка подібно до вогню, що охороняв Брунгільду, не давала змоги підійти до скали жодному сміливцю. Антон Брукнер народився у рік прем'єри 9-ї Бетховена і вбачав у ній символ віри усієї європейської музики. Брукнер написав 9 симфоній, а потім зрікся перших двох, позбавивши їх порядкових номерів, через що його 9-та перетворилася на 7-му. А новою 9-ю стала 11-та з написаних загалом Брукнером симфоній. Симфонію він присвятив Господу Богу і взяв для неї бетховенську тональність. Симфонія залишилася незавершеною через смерть Брукнера. Про прокляття 9-ї симфонії вперше публічно заговорив Арнольд Шенберг, хоча й зазначив, що винайшов цю забобону Густав Малер. За словами Шенберга, Малер підкріплював свої побоювання двома прецедентами. Самого Бетховена, який помер під час роботи над 10-ю симфонією, а також Антона Брукнера. Побачивши у цій тенденції містичну закономірність, Малер нібито спробував надурити долю, давши під заголовок «Симфонія» шестичастинному вокально-оркестровому циклу «Пісня про землю», після чого завершив свою 9-ту симфонію і все ж таки помер під час роботи над 10-ю. У своїй промові на честь Малера Шенберг зазначив, ті, хто написав свою 9-ту симфонію, підходять дуже близько до потойбічного. Надалі, до списку композиторів, на яких поширилося прокляття 9-ї симфонії, додалися також Франц Шуберт та Антон Дворжак. Сьогодні список ще суттєвіше розширився. До композиторів ХХ століття, чия симфонічна творчість зупинилася на 9-й симфонії, відносять також таких авторів, як Ральф Воан Вільямс, Малкольм Арнольд, Курт Атерберг, Роджер Сешенс, Егон Велес, Олександр Глазунов, Альфред Шнітке тощо. Дмитро Шостакович після 9-ї симфонії написав ще 6, але на думку Соломона Волкова, саме 9-та спричинила різке невдоволення Сталіна. Хоча це і сумнівний погляд, зважаючи на горизвісну статтю 1936 року «Сумбур міста музики», яка стосувалася зовсім іншого твору Шостаковича, а саме його опери «Катерина Ізмайлова». Після цієї статті, як відомо, почалися жахливі репресії – що стосувалися не лише самого Шостаковича, але і загалом радянських композиторів. Український композитор Микола Полос підійшов до проблеми радикально. Свою 7-му симфонію він назвав «Симфонією з того світу» або «10-ю симфонією Бетховена». Складно знайти інший оркестровий твір, де оркестр на тутті, тобто весь час разом, без чергування сольних, ансамблевих та оркестрових фрагментів, грає симфонію від початку до кінця. Висловлю свою суб'єктивну думку, що і грати, і слухати цей твір важкувато. Але буцімто треба, бо композитор наполягав на тому, що Бетховен сам явився йому у вісні і надиктував цю дивовижну нелюдську музику. Тут я вже цитую іншого історичного персонажа. Повернемося до ще однієї утопічної ідеї. Виконання 9-ї величезним складом, як того бажав англійський критик 19 століття. Його ідеї втілилися в життя, проте не в Європі, як він цього бажав, а у Японії. Любов японців до 9-ї симфонії Бетховена щира, ірраціональна та безмежна. Культ 9-ї не просто більший, аніж в Європі, він одностайний та, я би сказала, ритуалізований.
Щорічно у грудні симфонія виконується по всій країні не менше 70 разів. Звісно, я кажу про часи до пандемії. Судзукі Тосіхіро у своїй книзі «Дев'ята симфонія та японці» запевняє, що саме дев'ята ідеально пасує зустрічі Нового року та початку нового витка життя, оскільки вона життєстверна, налаштовує на оптимістичний лад. Тосіхіро вважає, що ця музика втілює в собі універсальні ідеали любові, людського єднання та миру, до якого тягнуться японці у нашу тривожну епоху. Книга вийшла друком у 1989 році, отже тривожна епоха, за його розумінням, це кінець 80-х. Початок цій традиції поклав японський симфонічний оркестр у 1947 році, зігравши її напередодні Нового року. Потім до нього долучились і інші оркестри, а найбільш масове виконання відбувається щороку у місті Осака. 10 тисяч японців, переважно не музиканти, а любителі, співають оду до радості німецькою мовою. Серед виконавців є такі, що беруть участь у цьому своєрідному ритуалі по 30-40 і більше років. Багатотисячним виконанням оди до радості японці 10 років тому відповіли і на трагедію у Фукусімі. Звичайно, коли говорять про дев'яту у кіно, згадують про механічний апельсин або ж про ностальгію Андрія Тарковського, в якій Доменіко під звуки дев'ятої обливає себе бензином і підпалює. Я ж би хотіла трохи відволіктися від серйозного і зробити відступ щодо дев'ятої Бетховена у жанрі аніме. Наведу кілька прикладів. В 10-й серії серіалу «I, My, Me, Strawberry X» після невдалої спроби освідчення у коханні Фудзіо і Акіра сидять на уроці музики у пригнічених почуттях, а в цей час грає друга частина 9-ї симфонії Бетховена. У мультфільмі «Red or Die» Ова, райська симфонія Бетховена, тобто симфонія з одою до радості, стає симфонією самогубства, а саме зброєю масового знищення. Далі, наприкінці 13-ї серії «Gunsliga Girl TV1» усі дівчата, окрім хворої Анжеліки, їдуть дивитися «Мозурепад». Дівчинка Клайс припускає, що Анжеліка теж дивиться на небо і співає при цьому 9-ту симфонію Бетховена. На що Тріела відповідає, що «Такі ночі 9-та симфонія пасує». Генрієтта наспівує мотив, і інші дівчата підхоплюють його і муркочуть. Стосовно співу в аніме, я би вважала саме це слово «муркочуть» 9-ту симфонію. Отже, підсумовуючи приклади з жанру аніме, хочу звернути увагу на те, що ситуації, у яких звучить 9-та симфонія Бетховена, дуже вже різні. І це швидше говорить про те, що 9-та здатна вмістити в себе все – від наївного дівчачого муркотіння до вершинних злетів і низинних падінь величного духу. Наостанок кілька слів про вплив 9-ї симфонії на наступні після Бетховена покоління митців. Роберт Шуман, треба сказати, що він, звісно, дуже високо цінував Бетховена, але були і більш віддані бетховенські послідовники. Так ось, Роберт Шуман цілком серйозно колись написав, цитую, «Подібно до того, як Італія має свій Неаполь, Франція – свою революцію, Англія – свій флот тощо, німці мають свої симфонії Бетховена. Зі своїм Бетховеном німець забуває, що у нього немає школи живопису. З Бетховеном він уявляє, що змінив би результати битв, програних Наполеону». Одна з тем фіналу симфонії номер 1 до мінор Йоганнеса Брамса схожа на тему «Оди до радості». Коли Брамсу вказали на це, він відповів «Ха! Будь-який дурень може це побачити». Через цю подібність першу симфонію Брамса вихваляли і висміювали, називаючи 10-ю Бетховена. 9-та Бетховена вплинула одразу на 3-ю та 7-ю симфонію Антона Брукнера. Антонін Дворжак цитує її у скерцо симфонії номер 9 з Нового світу. А Белла Барток цитує 9-ту у своїх 4 оркестрових п'єсах опус 12, і таке інше. Правда чи легенда, але нібито компакт-диск навмисно був розроблений таким, що вміщує 74 хвилини музики. Буцімто саме така середня тривалість виконання 9-ї. У той же час сучасний словенський філософ Славой Жижик нагадує, що ця прекрасна музика ставала символом нацизму, більшовизму, китайської культурної революції тощо. Отже, говорити про її однозначний позитив і здатність змінити людство на краще – це утопія. Симфонія з текстом Фрідріха Шилера на мотив застольної пісні,
яка перетворилася із символу таємничої, смертельної загрози на гімн Європи, який зрештою має дуже мало спільного з оригіналом. Чи лишилося серед усіх цих подробиць та забобонів місце для ідей самого Бетховена? І що в ній сьогодні відмінює найбільше? Просвітлена радість мільйонів чи сумир'я канібалів?